Напередодні богослужіння, під час якого відбувся конфлікт, до поліції було звернення від одного зі священників, який повідомив, що на його думку, під час богослужіння йому можуть перешкоджати у проведенні служби. В зв'язку з цим до місця події у село Галузинці були направлені працівники поліції, які забезпечували правопорядок під час проведення богослужіння. Наразі ніхто зі з'явами та зверненнями про спричинення тілесних ушкоджень в результаті ситуація, яка склалася у Галузинцях, не звертався.